Працівники будинку архітектора і театру «Крик» вкрай обурені. Несвіжі запахи псують репутацію обох закладів. Тут проводяться виставки, конференції, відбуваються аншлагові вистави, на які з'їжджаються гості не тільки з України, а й з-за кордону. Проблеми, які виникли в підвалі, вони вже не перший рік, але з кожним роком все гірше і гірше. Труби прорвані, дверей немає у підвал. Ті двері, які були поставлені минулого року, зрізані. Зараз там проживають, знаходяться в підвалі, вибачте, волоцюги, які живуть там. І, звичайно, влаштували там туалет. І в нас просто відчай, знаєте, таке враження, що хоч закривай театр, тому що я не можу дозволити глядачів і заходити в зал, в якому не свіжим пахне. Ми дорожимо своєю репутацією. К нам приїжджають гості із Харкова, із Києва. Ми являємося лицом міста. Здесь проводятся выставки, семинары. И такие потери имиджевые, когда запахи просто ужасные, мы с этим мириться не хотим. Непрохані гості апартаментів у підвалі занепокоєння господарів не розділяють. Дарма, кажуть, їх звинувачують. Вони ладні навіть допомагати, якщо треба. Ми ж нормально к людям относимся. Нужна допомога, пожалуйста. От билися ті жалоби, вон іде, каналізаційна труба пробита. Пришли, посмотрели. Говорю, я могу поменять даже. Только мне не хватает финансов купить эту новую. Правоохоронці ж такого ентузіазму волоцюг не підтримують. Зауважують, що проживати в цьому приміщенні не можна. Бутилки, макулатура, все. Смотрите, це приміщення не призначене для жилья. В будь-якому випадку вам потрібно зібратися і відсюди переїхати. Забрати як можна більше своїх речей, я так розумію, що ви тут... Уже не будете ничего наводить, никаких порядков. Будем. Мы наводим потихоньку. Будем, пускай нас не тревожит. Мы здесь порядок наведем. Даже я был, это подвал. И наведут здесь порядок. Инженерный подвал, да. Легко. Это не мы наведем здесь порядок. Не. Тут однозначно жить никто не будет. Это не помещение не создано для того, чтобы здесь жить. Дайте мне жилье. По поводу происходящего, сейчас будет связь с командиром, ему доложено, также руководству. ЖЕКом заблокируется вход, чтобы данные люди не смогли больше попасть в данное помещение. Ну, помещение не приспособлено для жилья, и поэтому они переедут, я думаю, в центр, да, где им уже предоставят жилье. Увага правоохоронців нікого не налякала. Без хаті як жили у підвалі, так і живуть. Ще два місяці тому директорка будинку архітектора звернулася до комунальників із проханням розібратися. Однак далі телефонних розмов з головним інженером житлового сервісу 2 не пішло. Было написано письмо 18-10, то есть октября. Ответа нам не было никакого дано. На звонки тоже вообще-то сложно дозвониться туда. Они все время говорят, что у них там кабель вырезан. Но я наконец-то поговорила с главным инженером вчера. Ну, мы, собственно, ожидали не письменного ответа, мы ожидали ответа действием. Особисто розібратися із проблемами будинку архітекторів нам пообіцяв заступник міського голови Михайло Лисенко. Я думаю, учитывая такую ситуацию, нам не нужен жилсервис 2. Думаю, мы свяжемся с театром «Крик» самостоятельно и в самые сжатые сроки примем те меры, которые удовлетворят театр «Крик». Не слышал об этой проблеме впервые, честно говоря. Вообще не проблема, я думаю, разберемся в самые сжатые сроки. Найдите контакт Крика, узнай, в чем там у них проблема. Кого там надо, я так понимаю, там надо будет всех их оттуда выгнать, вычистить и заварить. Все, да. Узнаю. Центр города. Михайло Мельник повідомив 9 каналу, що представники міської ради дійсно з'явилися на місці та почали вникати у ситуацію. Чекаємо результатів. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.